Надо уже. До конца выбей ту первую. Не бойся, оно там не звернеться, спокойно. Ты думаешь, что так легко, легко. Еще одну треба выбивать. Задій і подваж. О. Давай, мені в ту сторону, блядь, нахуй снимемо тачку буклавами, куди треба. Я той матом. Лені, то виріже. Лені, ти матом, мати потім вирізай. Ну. Давай уже. Устал. Не кофе пить. А? Красота. Мастерство. Все.